є доктор Юрій Сливка, Associate Professor of Biomedical Sciences Ohio University, Сполучені Штати Америки. Я там вже 14 років займаюся наукою і викладаю морфологічні дисципліни для студентів-медиків. У 1988 році я закінчив Тернопільський державний медичний інститут, то ще був час Радянського Союзу. 4 роки працював на практичній роботі як лікар, потім повернувся в рідний університет як клінічний ординатор. І з того часу до практично 14 років я працював в Тернопільському медичному інституті, пройшов шлях від клінічного ординатора до професора кафедри терапії. І потім життя різко помінялося. Я поїхав на рік як visiting professor в University of Minnesota, знайшов потім роботу в Ohio University і переїхав в Ohio. І тепер вже я на постійно житель Ohio і працюю в Ohio University, вчу студентів-медиків. В той час наш медичний інститут тоді, це була добра установа, добрий інститут, користувався популярністю і був престижний серед студентів. Ми всі важко вчилися, були захоплені медициною, медичною наукою. Було дуже цікаво, дуже хороші викладачі в нас були, дуже такі дружні до нас, допомагали нам здобувати знання. Ну, звичайно, зараз часи помінялися і, відповідно, змінилася вища освіта, університет. І от я вже багато років не був Альма-Матер. Я дякую адміністрації, що організували мені екскурсію по рідному університету. І я, чесно кажучи, вражений позитивними змінами. Зокрема, мені дуже сподобався симуляційний центр. Практично він такий самий, як в нас в Ohio University. Той самий рівень, тобто він дуже добрий, реально добрий. Дуже мені сподобалася кафедра анатомії. Я тепер вже з іншої точки зору дивлюся на анатомію, вже не як студент, а як викладач. Наш музей тут дуже гарний, дуже мене вразив позитивно. Так само дуже гарний музей на патоанатомії. Також я мав можливість поспілкуватися з гістологами. Я дуже радий, що в нас працюють два електронні мікроскопи, це дуже добре. У нас в нашому департаменті теж два мікроскопи і теж два працює. Крім того, дуже мені подобалася імуногістохімічна лабораторія. Ті слайди, що вони роблять, що вони мені показували, практично дуже гарний світовий рівень. Я був позитивно вражений, що таке можливе. І я радий, що наш університет, моя Альма-Матер, тримається і прогресує. Я з великою теплотою згадую своїх викладачів. Ну, вже не всі вони, далеко не всі вони працюють, але я би хотів сказати так. Ну, практично дуже багато було людей, яких варто відзначити. Зараз я викладаю анатомію і згадую мого викладача, доцента Анатолія Володимировича Українського, який нас 2 роки вчив анатомію. Це була дуже хороша людина і дуже професійна. Він був нашим куратором. Потім на 3-му курсі це Сюзанна Антонівна Кузьменко, терапевт. Теж дуже позитивна особа. Я її не бачив, але бачив її сина. Вона вже зараз на пенсії, передавав вітання. Також далі мені пощастило вчитися в доцента Зорі Людмили Валентинівни. Вона ще працює, ми бачилися з нею вчора. Практично моє становлення як терапевта, як клініциста відбулося завдяки Людмилі Валентинівні. І пізніше, як я прийшов в клінічну ординатуру, то як клінічний ординатор я працював в відділенні, яке Людмила Валентинівна курувала, тож продовжив вчитися. І знаєте, як дивно доля складається. Людмила Валентинівна навчила мене ультразвукової діагностики, а зараз ми викладаємо анатомію, власне,
частина анатомії викладається в вигляді, що ми можемо побачити на ультразвуку, як воно співвідноситься з структурою тіла. Тобто, фактично, ото, що я колись вивчив, потім від того відійшов, зараз я активно використовую і вчу студентів-медиків про паралелі між то, що є на ультразвуку, і то, що є в реальному людському тілі. Ми маємо 8 занять ультразвукової діагностики в циклі клінічної анатомії. І, власне, мені ота школа Людмила Валентинівна, дуже придалася. Я її вчора бачив, вона в доброму здрав'ї, як то кажуть. Ми були раді бачити один одного, і це справді такий дуже позитивний момент. Я, певно, з третього курсу займався в науковому гуртку, то була кафедра фармакології. Професор Скакун, видатна особа, на жаль, він вже не з нами, але ту школу, яку я пройшов на фармакології, вона залишилася зі мною. Мене там навчили, як тримати піпетку в руках, як мити пробірки, тобто як поводитися з експериментальними тваринами, як будувати експеримент. Це та основа, яка завжди з вами, знаєте. Хоч вже не ті пробірки, не ті піпетки, все зараз одноразове, але школа, власне, яку я там прийшов, це дуже добра. Також пізніше я далі продовжував займатися наукою, і, зокрема, докторську дисертацію я виконував в клініці професора Кузєва, теж дуже цікавий досвід. І експериментальну частину докторської дисертації я виконував в центральній науково-дослідній лабораторії. Там співпрацював з професором Гнатюком. Слід сказати, що це практично універсальний енциклопедичних знань вчений. І як я поїхав в Америку, займався наукою, то перші роки я час від часу дзвонив до Михайла Степановича і проговорював свої експерименти американські. І він мені завжди казав, це спрацює, це не спрацює. Це можна пробувати робити, це ні, і, чесно кажучи, воно так і було. Тобто, я ще спілкувався з нашими випускниками, які там теж в Америці, ми говорили про наших учителів, то ми дійшли висновку, якщо можна було би щось з собою взяти, то я би взяв з собою в чемодан професора Гнатюка, знаєте, щоб він там був і з ним можна було радитися. Унікальний вчений. Звичайно, що студентські роки – це не тільки навчання, не тільки наукові гуртки і дежурство в лікарні. Я згадую з теплотою своїх товаришів по університету, з однокурсників, з інших курсів. Це була така дуже позитивна компанія. В тому числі ми дружили з студентами з інших наших вузів. Я, зокрема, дуже цікавився спелеологією, їздив в експедиції в наші печери. Також туризмом, то був турклуб, це от такі от були захоплення. Ми любили подорожувати. Наш куратор з першого курсу, анатом Анатолій Володимирович Український, він казав нам, що діти, їдьте зараз, давайте їдемо, бо потім, як ви виростете, у вас будуть сім'ї, робота, ви не зможете. Ми їздили і в Москву, в Ленінград, в Прибалтику, в Білорусію, в Крим, по Україні. Тобто, завдяки от таким людям, які дуже нас любили, як своїх студентів, то ми побачили багато світу. І от тепер я вже побачив іншу частину світу і згадую з великою теплотою тих людей, які в нас були нашими вчителями. Хочу сказати, що та школа, яку я тут отримав, вона працює у всьому світі. Тобто в Америці мені признали і диплом, і кандидатську, і мої наукові якісь досягнення. Тобто це все нормально. Просто треба працювати сюди. І слід сказати, що багато наших студентів в перші роки, як я поїхав працювати в Америку, зверталися до мене з рекомендаційними листами, бо вони перездавали на лікарів в Америці, в Канаді. Я був вражений кількістю наших випускників, які, власне, нострифікувалися за кордоном. Тобто все нормально, університет працює добре.
Після університету я 4 роки працював на швидкій допомозі. Після того став клінічним ординатором кафедри терапії, займався кардіологією, ревматологією. І, власне, всі роки я там і працював, кардіологія, ревматологія. Там же виконував свою дисертаційну докторську роботу, частину в клініці, частину в лабораторії. А в Америку мені дуже було цікаво після захисту докторської попрацювати в якійсь хорошій лабораторії, щось ще зробити в науці. І так я попав спочатку в університет Міннесоти на рік, як visiting professor, а пізніше знайшов роботу на гранті Національного інституту здоров'я в університеті Огайо. І там, власне, в мене все добре склалося. Я 4 роки був чисто як науковець. А так вийшло, що часом був перерив фінансування, і мені запропонували, щоб покрити ці перериви, почати викладати. І я так, якби, не хотячи почав викладати, а виявилося, що потім їм треба викладачів, і мене взяли на роботу на постійно. Наукові інтереси протягом професійного життя дуже змінювалися. На фармакології це була гепатотоксичність різних медикаментів. В клініці я був задіяний в ряд проєктів, в тому числі ми вивчали вплив лікувального голодування на різні органи і системи. В Сполучених Штатах я займався теж різними проєктами, зокрема метаболічним синдромом, діабетичною нефропатією. Також в тій лабораторії, з якою я співпрацював, керівник лабораторії в свій час відкрила такий ген, який називається PORF2. Він виробляється в гіпоталамусі і має базове значення для розвитку апоптозу в тканинах. І зараз вважається, що він перспективний в плані пояснення розвитку нейродегенеративних захворювань. То ми робили проєкт з цим, власне, геном, і, власне, він зупинився в зв'язку з ковідом. Ми зробили генетично модифіковані миші з виключеним цим геном. Це так званий inducible knockout, тому що там є такі наукові нюанси, я не знаю, чи їх треба розказувати. Досить складно було зробити тих мишей, тому що якщо цей ген виключити, то миші вмирають. Тобто його можна виключити тільки тоді, коли вже організм експериментальної тварини сформувався, коли вже десь вони хоча б 4 місяці мають ті тварини, тоді можна виключити, бо вони вже не ростуть. Бо якщо ростуть, то зразу розвиваються великі дефекти таких тварин. І, власне, цей inducible knockout ми хочемо використати для вивчення цього гену. Зараз він дістав досить велику популярність в світі, йдуть роботи по цьому. Крім того, була дуже цікава в нас ідея відносно набутого ожиріння, як набуте ожиріння в батьків впливає на метаболічний профіль дітей. От, наприклад, мається на увазі, що це не є якась генетична хвороба, що люди набирають вагу, а внаслідок поганого способу життя. Харчуються неправильно, не займаються фізичною активністю, і потім в таких сім'ях з'являються діти. І ми вивчали в експерименті, що відбувається в тому випадку, як тут можна не так сказати, і були роботи, які показали, що вплив матері в таких випадках. А ми були одні з перших, хто зробили і показали вплив набутого ожиріння в батька, як це впливає на дітей. І це була дуже хороша робота, ми її опублікували і на з'їзді ендокринологів американських десь років 7 тому чи 6 були відзначені як одна з трьох кращих робіт за рік в галузі ендокринології, експериментальної ендокринології. В Сполучених Штатах медична освіта – це дуже престижно і це дуже конкурентна сфера. Тобто туди йдуть кращі студенти. Щоб попасти
на медичний факультет, вони спочатку 4 роки роблять pre-medical, тобто набирають якісь базові знання в біологічних науках, і вже потім попадають, вчаться суто то, що стосується медицини. То, відповідно, наш перший курс – це так, як 5-й курс тут, по віку. А може і старші, тому що люди вже, як правило, з досвідом. Крім того, скажімо, значить, має бути тих 4 роки pre-medical в різній формі, мають здати кваліфікаційний екзамен, набрати достатньо високий бал і пройти співбесіду. Практично всі викладачі задіяні в співбесідах, тобто ми дивимося на людину, вона може мати добрі оцінки, але ми дивимося, чи я би хотів такого лікаря лікуватися, чи ні, яка мотивація в людини, як вона взагалі відноситься до життя, який в неї досвід з медицини. Практично більшість наших, переважно більшість наших студентів, вони працюють волонтерами в лікарнях, допомагають лікарям приватної практики, їздять в різні місії в Африку, в Азію, в Латинську Америку, здобувають якийсь клінічний досвід. І якщо вони вже переконалися, що оце їхнє, вони хочуть це, то вони вже тоді поступають. Практично навіть з добрими дуже оцінками, але без такого мотивованого клінічного досвіду ми не беремо людей. Тобто кандидат на вступ повинен показати, що він справді зацікавлений в медицині, він був волонтером в лікарні, допомагав хворим людям, скажімо, працював з інвалідами чи з десь в домі престарілих. Тобто має бути якийсь такий не лікарський клінічний досвід, що підтверджує, що цей кандидат, власне, хоче бути лікарем. Що він переконався, що це йому підходить, що він не боїться крові, не боїться людських страждань, а хоче допомагати людям. Бо можна мати дуже добрі оцінки, але не підходити психологічно до роботи в медицині. Тобто в нас є дуже мотивовані студенти, в нас не стоїть питання, чи там вони списують, чи не приходять, чи сачкуються взагалі, як клас проблем відсутній. Як легенда передається, що когось там, Бог зна скільки років тому, піймали на списуванні, але я ще тоді там не працював. Я думаю, що воно так і є легенда, а не справді. І, власне, і вони, як мають канікули в нас, то вони теж трошки відпочивають, але більшість з них іде, займається в наукою в лабораторіях, іде в госпіталі працювати, їде на різні медичні місії по світу. Тобто вони дуже активні і дуже мотивовані в нас. Як вони приходять з канікул, вони починають розказувати, я працював в тому госпіталі, я був в Африці, а я в Латинській Америці, ми там допомагали людям. Тобто це дуже цікава школа. Подобається Тернопіль, який би він не був, знаєте, чи як я був студентом, він був красивий по одному, чи, скажімо, в перші роки незалежності України, як не було світла на вулицях і не прибирали сніг, теж подобався, тим більше зараз. Мені здається, що дуже гарне місто стало, гарні новобудови. Всюди є проблеми, я розумію, і грошей нема там, але мені здається, що керівництво міста дуже робить добру роботу. Зокрема, вчора я їхав на Збаражському кільці, і там такий гарний мікрорайон і міст, перехід через досить напружену вулицю. То мені там цей район дуже подобався. І взагалі дуже гарні новобудови трапляються. Гарне місто. Я думаю, що це щасливі люди, наші студенти тут в Тернополі. Гарний вуз, гарний університет, добрі традиції. Ви будете лікарями, ви будете лікувати людей. Разом з тим, якщо ви хочете займатися наукою, то широкі перспективи. Ви можете робити науку в будь-якій біомедичній сфері, як експериментально, так і клінічно. Тобто такі можливості займатися наукою, як після медичного університету, певно, більше ніякий університет не дає. Тобто ви маєте широкий вибір. Можете бути клініцистами, можете бути науковцями, можете робити
все, що завгодно. І це дуже благородна і престижна робота, спеціальність. Я знаю, країна переживає нелегкі роки, але я пам'ятаю, як було останні роки Радянського Союзу і перші роки незалежності. Це не до порівняння. Зараз ваші можливості набагато вищі і більші. Я пригадую, що ми тоді були без інтернету, без електрики. Хімікати діставали, позичали один в другого в різних університетах. Так само лікарств не вистачало. Зараз зовсім інша ситуація. Є, звичайно, проблеми, але вони всі вирішуються. Ви щасливі люди, якщо чесно. І у вас все буде добре. Дерзайте!